обыски Чернигова. Які ви зараз можете побачити живцем. І це все відбувається у Чернігові. Так, так, так. Бо Адреналін Фест приїхав до Чернігова. І я думаю, це стане доброю традицією. Це місто, якому більш ніж 1300 років. Друге рівне місто України. І місто Чернігов лопаєм зустрічає бурхливими облисками. Зустрічає ці круті тачки. І дівчонок. Якщо ти хочеш, щоб у тебе була самая крутая дівчонка, у тебе должна бути самая крутая тачка. Саме тут сьогодні відбувається Адреналін Фест. Саме сьогодні і саме тут збуваються всі заповітні мрії усіх тих, хто полюбляє адреналін, хто полюбляє автоспорт, хто полюбляє драг-рейсінг, дрифт, старт-райдинг. І зараз до вашої уваги. Тюнинг!